кормимо наших бджілок. Ось такі годівнички у нас 5-літрові. Тут у нас мийка була годівничок з пінополістиролу. Ну і там трошечки колоти сироп, мотопомпа і насосна станція. Всім привіт! У нас сьогодні, ну не тільки сьогодні, йде за корм бджілок в зиму. Стоїть по два корпуси, всередині годівничка. Можу отак привідчинити вам показати. Стоїть годівничка і бджілки потихеньку забирають сироп. Але хочу поділитися з вами, показати маленький відгук про годівнички від компанії «Пчолкін дом». Дивіться, вулик як вулик, корпус, дашок, і під цим дашком ховається годівничка. Чому мені вони дуже сподобалось, і я вирішив трошки показати, дати свій відгук тим, що, дивіться, годівничка ховається під дашок, нема нічого, дашок, висота годівнички 5 см, і вона повністю ховається під дашок, не потрібно ні корпуса, нічого. І що ще дуже зручно, бачите, бджілки там забирають сиропчик. Те, що ми не заважаємо бджілкам, вони не заважають нам. Тобто вони, коли ми наливаємо сироп, чи от навіть зараз хочемо подивитися, бджілки не злітають, ну, нема доступу їм до нас. І дуже зручно те, що сам сироп підігрівається знизу від клуба, від температури бджолиного гнізда, тобто він тепленький. І дно годівнички має нахил до центру, до середини, тому якщо вулик стоїть більш-менш рівно, бджілки заберуть весь сироп під нуль. Тобто сиропу в годівнички не залишиться. І дуже зручно сама ємність. Тут близько 4 літрів сиропу вміщається. Якщо не помиляюсь, 3,7. Хотілося б літрів 5, ну мені особисто. Ну, 3,7. Дуже зручно, дуже класно. Не треба ні корпусів, ні надставок. Нічого такого. Ось тут також давайте подивимося. Так, тут уже половину вибрали. Дивіться, скільки бджілок. Не знаю, видно вам чи не видно. Бджілок дуже, дуже багатенько там сидить, забирає. Тобто практично вони за пару днів це все заберуть. І все закривається, ховається під дашок. Дуже зручно. У нас їх небагато. Бо, як бачите, в основному все на двох корпусах, там у нас такі годівнички, а там, де на одному корпусі, та там годівнички саме від пчолкіного дому, ми їх тестуємо, мені вони дуже подобаються, ось так, бджілки забирають, ну, якось, якось так. Первинний пластик, виробництво, десь тут у нас, начебто, ось тут є харчовий пластик. Є. О, білий. Тут якось так. Ну, а тут у нас, бачите, годівниця зроблена з лотків з-під розсади. Теж працює, все класно, бджілки забирають швиденько сироп. Нема ніяких проблем. Але потрібно корпуси туди-сюди. Не дуже мені це подобається. В принципі, в майбутньому буде в нас 145-та рамка, будуть магазини, тоді буде краще це все діло, а так. Ну, а як то кажуть, оці потолочні мені дуже сподобались. Ось, дивіться. Сироп забирають добре. І що класно, ні бджілок нема зверху, нічого. Ну, оце якось так. Закормлюємо бджіл. В цьому році у нас перестановка, як бачите. У нас тепер буде повністю стояти в усіх рядах. На блоках стоїть піддон. На піддоні буде по 2 сім'ї. Точок розрахований на 184, якщо не помиляюсь, сім'ї.
Оце буде у нас точок на 184. Зараз тут половина. Тут сотня. Це якось так. Так, ну а це у нас вулики від компанії Бінук з пінополіуретана, від Дениса Лебедєва. Стоять нефарбовані, щоб трошки сонечко попрацювало з ними. У них є ось така годівничка. Дуже також дуже класна, мені подобається. Також має нахил, 10 літрів сиропу сюди вміщується. Також з центру бджолки добре заходять, добре беруть. Ну, в принципі, все класно. Оце така годівничка, зроблена з пінополіуретана. Так. А тут у нас просто стоїть корпус 145, і в ньому, як і в усіх інших, стоїть, давайте я вам покажу, стоїть звичайна годівниця з лотка. Отак виглядає сім'я, 10 рамок, можна було їх не кормити, але я вирішив дати трошечки їм сиропчику по 5 літрів. Так, є таке. І, ну, там, де більш на 6 рамок, ми вже мали 6-рамкові вулики Apex і Big House. Ми дуже сподобались 145 корпуси. У нас тут також стоїть в Big House годівниця ось. Звичайно. Звичайний лоток з-під розсади. Ось можемо тут подивитись. Бджілки літають. Зараз заглянемо, що тут відбувається у нас. Ось так тут відбувається. Все класно, лотки з-під розсади. Дуже класно, дешево, сердито, недорого. Але щось таке від них трошки відштовхує. Не знаю, що. Чи те, що корпуси потрібно тягати. Потолочна від компанії Пчолкін Дом мені подобається, тому що в дашок, наші дашки, ці, вона ховається, не потрібно нічого, як то кажуть, тягати. Ні надставок, нічого. Ну, оце якось так. Готуємося в зиму. Це, друзі, бувайте.